житлові комплекси «Парус Девелопмент». Знайди свій індивідуальний простір та свободу. «Парус» – обирати тобі. Деталі на parus.lviv.ua. Мої вітання, це головні новини Львова. Підбиваємо підсумки подій четверга, 23 березня. Далі розповімо про таке. Ще одна спроба достукатись. Міська рада Львова офіційно просить відкрити сміттєві полігони. Депутати міської ради звернулися до всіх обласних центрів, а також міст області, які мають свої полігони, з проханням допомогти Львову із вивезенням сміття у тих обсягах, які можуть прийняти самі полігони. Теж чекають на допомогу. Мешканці Кам'янка-Бузького району змушені тримати сміття вдома. Адміністрація розповідає, що в усьому районі ситуація однакова. Насправді ж сміття вивозять просто із затримками. Львівські таксисти готують акції протесту. Вимагають заборонити Яндекс і Убер. Проти такої конкуренції львівські таксисти, проти інтернет-сервісів із виклику машин таксі. Зі Львова почали вивозити сміття. Після двох тижнів дуже напруженої ситуації, коли відходів з багатьох смітників не забирали, бо вивозити їх було нікуди, контейнери помалу випорожнюють. Середина четверу очистили майже півсотні переповнених майданчиків, а депутати міської ради офіційно звернулися до всіх міст України, які мають полігони, з проханням допомогти Львову з його бідою. Під стінами ратуші, допоки у залі засідали депутати, зібралися представники розвитку громади Азову та УНАУНСО. Принесли контейнер, пакети зі сміттям та влаштували перформанс. Щоб акція була чисельнішою, привели навіть школярів. У якому класі вчитесь? 10-му. Дізналися про пакет? Мені друг сказав. А друг ваш хто? Я звідси не можу сказати. Я... Що? Так, друг все був. Ну, прийти, постояти. Вимоги у протестувальників різні. Знилися. Проти того, щоб зігнати садового, проти того, цього мусора і проти Порошенка, щоб зігнати його. Щоб зігнати всіх, так? Так. Ну їх зігнати, а далі як вирішувати проблеми? Не знаю. А от організатори запевнили, відставки влади серед їхніх вимог нема. Навпаки, пропонують руку допомоги. Про це не йшлося. То об'єктивно має об'єднатися громадськість сьогодні, депутатський корпус, виконавчі органи влади йти вперед спільно. Створити робочу групу спільно в міській раді, сісти за стіл і почати покроково вирішити проблему. Львів же ж почали потрохи очищати від сміття. За ніч почали частково ввозити по одній-дві машини. Договори продовжують опрацьовуватись на місцях тих полігонів, куди нам буде запропоновано вивезти. Наскільки я знаю, в деяких містах сьогодні прийдуть виконкоми, щоб підтвердити такі рішення. Тобто ми очікуємо підписання договорів і вивезення буде пришвидшено. Цього разу вирішили домовлятися на рівні влади. Пояснюють, полігони, з якими укладали угоди раніше, згодом під тиском відмовлялись від співпраці. Відтак депутати Львівської міськради прийняли офіційне звернення до усіх міст України, які мають свої сміттєзвалища. І просимо їх не особисто міський голова, щоб прийняв рішення, а винести це питання на розгляд сесії міських рад. Той обсяг, який будемо ми просити прийняти, не буде перевищувати 5% того, що можуть прийняти міста. І ще одне ключове питання. Оплата, яку ми готові здійснювати, буде в 2-3 рази перевищувати те, що отримують міста. Такі договори місто просить укласти на рік. Оксана Лабойко, Христина Шевченко, Віталій Дорож. Головні новини Львова. Скільки ж зараз залишається завантажених сміттєвих майданчиків і яка загалом ситуація із вивозом ТПВ у Львові, розкаже гість нашої студії, міський голова Львова Андрій Садовий. Вітаю, пане Андрію. Дай Боже здоров'я. Розкажіть, будь ласка, передусім, яка зараз ситуація найсвіжіша? Що, скільки є ще заповнених майданчиків? Ну, станом на ранок ми мали 380 майданчиків переповнених. Зараз дійсно потрошки починають вивозити. Єдине прохання, яке має місто, це зніміть блокаду. Тому що полігони, які ми об'їхали по всій Україні, на превеликий жаль, під тиском не мають можливості приймати наші відходи. Ви ж бачите, як чудесно відкриваються полігони Львівської області, коли комісія МНС приймає рішення. А де вони до цього були? Якщо нам зараз дадуть можливості вивезти відходи там на тиждень часу, а що далі? Нам потрібні дійсно угоди на довший період, поки ми
почнемо рекультивацію існуючого полігону і почнемо будувати наш завод з глибинної переробки сміття. Слава Богу, угоди на проєктування є підписані, розуміння, як робити і що робити, в нас є. Нам треба просто, щоб не заважали, зніміть блокаду. Не подобається садовий, будь ласка, бийте садового, карайте, але не робіть заручниками громаду міста Львова. Тобто я так розумію, що зараз жодних ще угод на те, щоб вивозити на якісь інші полігони, наприклад, в області немає в місті. Ні, зараз ми маємо угоди вже за результатами комісії МНС. Тобто міські ради починають відкривати свої полігони, але це угоди на дуже короткий період, там на тиждень часу. А що через тиждень часу робити? Знову будемо мати переповнені майданчики. Ну, всі ж прекрасно розуміють, якщо держава прийняла рішення закрити полігон в Грибовичах, ну то треба усвідомити, що є проблема. Кожного дня тих 600 тонн треба десь вивезти. Тобто кожного дня місто продукує відходи. І ми маємо мати гарантовані полігони, з якими можна працювати. Тобто поводження з ТПВ – це державна політика. Місто не має свого полігону. Ми можемо просити, можемо платити кошти, але якщо є штучна блокада, ну то куди ми будемо це сміття возити? Тому ситуація дуже складна. А мери тих міст, вони говорять відкрито, що їм не дозволяють приймати львівське сміття? Мені особисто в очі так. На камеру, напевно, будуть боятися говорити. Знаєте, сьогодні мерам показують приклад. Якщо ти будеш все поводити як садовий, будеш мати такі самі проблеми, як в нього. То всі мають стояти на колінах, тихесенько мовчати і говорити, як в країні красиво жити стало і як все прекрасно. А коли хтось говорить правду, це не люблять. У нас ми отримали офіційну інформацію від внутрішньої політики міської ради про те, що тільки за 23 січня цього року написали були 437 листів до різних областей, міст з проханням приймати львівське сміття. І от 196 було відповідей, з них 111 були взагалі негативними. І от вчора, як сказав Бойко Євген, що готові приймати у Волинській області, так? Одне маленьке місто дало попередню згоду невеликий об'єм прийняти. Це, щоб ви розуміли, це з цілої України. Тобто, де наша є солідарність? Завтра така сама біда може виникнути в будь-якому місті нашої країни, не дай Боже, звичайно, не дай Боже. А потрібно наскільки от так часу, щоб Львів міг і малими темпами починати будівництво, і згодом ну, дивіться, і також, щоб його на сміття приймали? Наступний тиждень вже буде перше розуміння по протиаварійних роботах по полігону. І це, власне, буде вже розуміння від французів, тому що вони сьогодні взяли ту ділянку на себе. В цьому році починаємо робити рекультивацію. В залежності, яка технологія ще буде запропонована для тої ж самої рекультивації, тому що на цьому полігоні Грибовичах знаходяться мільйони тонн сміття. І, в принципі, треба докласти цю гору, щоб потім його закрити. Чим це докладати? Докладати сміттям, як це робиться в цілому світі, це безпечно і це нормально. Деякі мешканці громади мало говорять, ні-ні-ні, ви нам землю везіть туди, так? Але це вартує в 3-4 рази більше. Тобто моя задача, щоб ми в кінцевому випадку цей полігон закрили, нормально рекультивували, і це була історія. Починаємо будувати завод. Завод будемо будувати 2 роки. Якщо нам зараз запропонує держава ділянку під новий полігон, реальну, не фейкову, таку, яка є проблемна, а реальну, щоб зробити новий полігон, до речі, не тільки для міста Львова, але для Пустомитівського району, Яворівського, Кам'янко-Бузького, Жовківського, ми готові це вкласти кошти, але це треба мінімум 6-8 місяців, щоб не заважали. Тобто, фактично, якщо буде сприяння, то нам треба угоди як мінімум на рік часу, щоб ми могли безперебійно кожного дня вивозити відходи і не створювати небезпеку для життя львів'ян. Тому що насправді це є небезпека, всі дуже серйозно схвильовані. Тому що, знаєте, на 26-му році незалежності ніхто в страшному сні не міг подумати, що таке може бути. То, власне, французи вже наступного тижня мають що запрезентувати, так? Звичайно. По-перше, ми чітко дамо графік всіх робіт до кінця цього року, що ми плануємо робити, щоб львів'яни мали це в себе. Тому що ми ж повинні мати світло в кінці тунелю, яке має бути. Тобто це насправді велика допомога. Тобто уряд Франції приймає рішення виділити кошти, допомогти Львову. А що наш уряд? Знаєте, стояти збоку і казати, та садовий поганий, я знаю, який я є. Я вас прошу, не заважайте. Ми ж не просимо від держави грошей.
Ми просимо просто зніміть блокаду з міста, не знущайтесь над львів'янами. Львів'яни будуть вас шанувати і поважати. А скільки вистачить цих грошей від французів? На що саме? Лише це на кошти на розробку. Проектну частину і по полігону Грибовичах, і по перших проектних рішеннях по новому заводу. А наступний крок – це вже кошти Європейського інвестиційного банку. Це вже будуть тендери за європейським законодавством на рекультивацію самого полігону і на будівництво нового заводу. Щоб ви розуміли, в нас в країні немає жодного сучасного заводу, ні одного. Тому, можливо, Львів збудує, власне, перший і покаже приклад для всієї держави. Власне, це і є такий вихід. Звичайно, збудувати, тобто з проблеми, зробити навпаки красивий вихід, щоб так само, як люди приїжджають з цілої держави на екскурсію до Львова, вони будуть приїжджати на наш завод дивитися. Тому що ми збудуємо його по самим жорстким, якісним стандартам Європейського Союзу. Але чи вдасться отак от так зреалізувати все, як ви от говорите? Ну, я не думаю, що хтось буде виступати проти французького уряду і Державного Європейського інвестиційного банку. Це є мега-структури, вони прийняли політичні рішення. Наша держава не думає, що собі буде дозволяти вступати з ними в дискусію. Вони мають намір допомогти Львову, розумієте? А українські чиновники думають, як паличку запхати, як проблеми створити, показати, а Львів поганий, а Садовий поганий. Нічого їм з того не вийде. Львів – місто хороше. Люди у Львові мудрі, і вони прекрасно розуміють сьогоднішню ситуацію. То, що, знаєте, деколи хочуть їх забаламутити, не вийде з того нічого. Дякую вам дуже. Бажаю успіхів. Нагадаю, що оперативна інформація про вивіз твердих побутових відходів у місті прозвучала від гостя студії нашого, міського голови Андрія Судового. Сміття в баках, сміття в лісі, сміття біля хати. У Кам'янка-Бузькому районі постійні перебої з вивозом відходів. В окремих селах сміття лежить в баках вже другий тиждень. Всі контейнери стоять переповнені, а селяни шукають виходу ситуації як можуть. В сільських радах, кажуть, перевізники навідуються до них нечасто, адже фізично не мають куди вивозити сміття. У Батятичах переповнені смітники стоять через кожні 20 метрів. Звичайно, до львівських їм далеко, але могло бути і більше. Просто мешканці бояться складати відходи під баками. Адже пакети розривають собаки, а потім розносять сміття по всьому селу. Тому місцеві утилізацією займаються самостійно. Незаконно спалюють. Дим йде, чат всюди, ну, то, що незаконно робиться. Кажуть, ті, що мають автівки, вивозять сміття десь за межі села, інші просто тримають його на подвір'ях. Що я роблю? Так би сказати, складірую, тому що я не можу собі дозволити десь там, його десь, ну, та що. Сільські раді кажуть, клопоти із вивозом відходів мають постійно. Люди скаржаться, люди незадоволені, ще в світлі того, що планується підняти тарифи, це взагалі дуже важко цю тему обговорювати. І хоча ми розуміємо, що і альтернативи як такої теж немає. Схожа ситуація в усьому районі, та й працює там лише один перевізник. Але до нього жодних претензій, адже полігону в районі немає. Тож і вивозять сміття, коли є можливість. Цієї роботи так не видно, тому що коли б забирали по графіку, відповідно сміття би зменшилося. А так як забирають раз в тиждень, а населені пункти є великі, тому люди, які тримають сміття вдома, то автоматично люди зразу знов наповнюють ці сміттєві баки. Тому ситуація така, здається, що ті сміттєві баки у нас постійно повні. Раніше Кам'янко-Бузький район вивозив сміття на Грибовичі, тепер, як і Львову, треба постійно шукати альтернативні майданчики. Ми ведемо діалог, ми ведемо перемовини з полігонами, які на сьогоднішній день діють на території області, і які допомагають нам, власне, з вивезенням, сприймають наше сміття. В адміністрації запевняють, інші райони йдуть їм назустріч, але є полігони, що приймають тільки частину відходів. Додаткові перешкоди створюють громадський спротив і заполітизованість цього питання. Вікторія Васкевич, Роман Маленький, головні новини Львова. Голову райадміністрації підозрюють у хабарі. Йдеться про очільника Яворівщини 39-річного Ореста Хляна. Таку інформацію повідомило інтернет-видання «Вголос» з посиланням на голову Львівської облдержадміністрації Олега Синютку. Щоправда, за що був хабар і яка його сума, наразі невідомо. Справою займається військова прокуратура. Там наголосили, й справді взяли в розробку районного керівника. Щоправда, прізвище не уточнюють. Тим часом сам Орест Хлян, який обіймає посаду голови Яворівського району, майже рік, твердить, жодних слідчих дій у нього не проводять.
це можу тільки сказати, що військова прокуратура Львівського гарнізону перевіряє на причетність до корупційних правопорушень одного із голів РДА Львівщини. Це те, що я зараз можу сказати, щоб не зашкодити слідству. Ну, я сьогодні на роботі, я був у Львові на колегії, фактів обшуків не підтверджую, тому що їх нема. Чи мене підозрюють, я того не знаю, тобто я не маю ніякої вини і сьогодні не маю жодного обвинувачення ні в чому. Закривають на ремонт. І з суботи частина вулиці Личаківської стане непроїзною. На перехресті Личаківська-Мечникова запланували капітальний ремонт. Тож трамваї цією вулицею не ходитимуть взагалі. Приватні автомобілі об'їжджатимуть перехрестя через вулиці Рєпіна, Сагайдачну і Круп'ярську. А громадський транспорт пустять вулицею Некрасова. На час ремонту тут курсуватимуть 11 денних автобусів та один нічний. Аби вони мали проїхати, львів'ян просять не паркувати свої автівки на вулиці Некрасова. Ремонт обіцяють завершити у червні. Зробити нову вітку колектора, поміняти всю систему комунікацій. Складне перехрестя в трамвайному плані, бо багато є пересічень. Це складна ділянка, і тим більше вона в такому складність і полягає в тому, що там є комунікації і там непряма дорожня така. Тобто тут є поворот з рельсами, і це відповідно потребує таких значних робіт. До Львова привезли травмованих та поранених бійців АТО. Військовий госпіталь у середу прийняв 14 військовослужбовців Збройних сил з різних регіонів України. 12 бійців АТО перенаправили з Дніпровського військового госпіталю, ще двох – з Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечнікова. Осколкові поранення та травми різних частин тіла бійці отримали на Донеччині. Залежно від складності ушкоджень на лікарняних ліжках вони проведуть від 2 тижнів до 1,5 місяця. Станом на сьогодні у Львівському шпиталі лікують більше 20 учасників антитерористичної операції. Це не цілком всі поранені, там є і травмовані, і з соматичними захворюваннями, і з всіх прибувших 14 пацієнтів, це 9 хірургічного профілю і 5 терапевтичного профілю. Один із них терапевтичний, розміщений у нас в реанімації, ну, через наявність соматичного захворювання. Стан всіх неважкий, середньої важкості і задовільний стан. На цьому я ще не прощаюся. Далі для вас ще наші традиційні рубрики і повернусь у цю студію. Львівські таксисти проти інтернет-сервісів із виклику машин таксі. Російський Яндекс таксі, Убер, а також і Уклон. Ці мобільні додатки, мовляв, шкідливі як для мобільних пристроїв, які наче шпигуни збирають інформацію, так і підривають всередини місцеву економіку. Юрій Вахняк і його служба таксі працює у місті з 2005 року. У нього в автопарку близько 500 машин з таксометрами, ліцензіями і всіма атрибутами машин таксі. Але це не малі витрати, та люди звільняються, бо нема роботи. Коли я працюю, наприклад, у Львові, всі мої податки залишаються у Львові, йдуть на розвиток міста, я плачу гроші диспетчерам, отримують водії, всі заробляють, і гроші тут крутяться. І рахунки можуть бути як і в Росії, як і в Польщі, як і за кордоном. Тобто ми бачимо, що зараз на сьогоднішній день оці дві великі монопольні служби, воно тупо викачують гроші. Таксисти нарікають, після агресивного приходу на львівський ринок так званих інформаційних служб, все більше водіїв тікають у тінь. Від початку року в Укртрансбезпеці склали по області 31 протокол, у 17 тисяч штрафу кожен. Ситуація із ринком таксі критична. Це є дуже багато, їх ніхто не облікує. Порахувати то 90%. У Яндекс таксі наполягають, вони не є службою таксі і не зобов'язані мати документів на перевезення. Вони лише надають технологію, яка з'єднує водія із пасажиром. Покидати львівський ринок не планують. Ми не предоставляємо услуги таксі, ми предоставляємо програмне забезпечення. Всі більшість львовських таксистів працюють на якомусь програмному забезпеченні. Одне із цих забезпечень програмних – це наше. Львівські таксисти висунули ультиматум. На своїх зборах звернулися до СБУ і міністра внутрішніх справ. Вимагають перевірити роботу іноземних серверів із виклику таксі і їх партнерів і заборонити їх роботу в Україні. Часу дали до 28 березня, погрожують безтерміновими акціями протесту.
Якщо дана інформація не буде, на 29 числа розпочинається безстрокова акція протесту. Люди настроєні на радикальні міри. Однозначно, що це буде виїзд машин. Машин буде багато. Натомість над самим форматом акції протесту ще думають, але обіцяють, що машини з шашечками буде щонайменше 500. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова. Будівельна компанія МС. Будуємо мрії. Львів на вихідні представляє центр меблів та інтер'єру «Марк». Страсті за Матвієм. Баха вперше зазвучать у Львові. Філармонія запрошує на масштабний твір композитора, який той писав для виконання у Великодну п'ятницю в церкві Святого Хоми у Лейпцигу. Твір оповідає про євангельські події від змови правосвящеників і до поховання Христа. Його в Німеччині щороку виконують два хори, два оркестри і солісти. У Львові відтворять це дійство симфонічний оркестр «Інсо Львів», капела «Дударик», польський хор «Лютня Любельська» під батутою німецького диригента Райнгарда Зеєгафера. Страсті Бах написав у 18 столітті. Перше виконання було у церкві Святого Томи у Лейпцигу, однак після того упродовж 100 років ніхто не грав його. Залунав аж у 1830 році у Берліні. Створювати маски навчать у музеї. Цієї суботи у відділі українського мистецтва Нацмузею, що на вулиці Драгоманова, охочим відкриють таємниці японської театральної маски. А вже у неділю навчать їхньої каліграфії. Все це буде в атмосфері виставки «Світ Кабукі», на якій презентують оригінали японської кольорової гравюри 19 століття. Це 100 робіт вихованців у Тагаве Куніосі, що відтворюють життя театру. Не щодня розклад є, але його потрібно дізнаватися або на сторінках у Фейсбуці, або буде також будуть оголошення вивішені на у місті. Чоловік моєї дружини у заньківчан прем'єра. Цього разу від помічника режисера В'ячеслава Жукова. Він на камерній сцені ставить історію хорватського драматурга Міро Гаврана. Це про любовний трикутник поміж чоловіками і жінкою, яка виявляється одружена з двома. Вистава про чоловіче щастя і на що вони готові задля нього. Вони зустрічаються, і оця їхня розмова – це такий як пінг-понг. Вони настільки кардинально змінюють свої думки в ході цієї розмови. Кінцівка вияснюється буквально в останніх кількох репліках. Торговий центр «Марк» запрошує на ювілейний 5-й ярмарок житла. Найкращі пропозиції від забудовників. Знижки до 10% з 16 по 19 березня. Глючать гаджети твої? Завітай до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6. Повертаємось до новин спорту. Ненадовго удома львівські фехтувальники, паралімпійці Наталія Моркович, Антон Дацько та Андрій Демчук повернулися із Кубка світу в Італії з 6 медалями. Відпочивати спортсмени не збираються. Вже у п'ятницю вирушають на чергові змагання до Парижу. Та попри втому і напружений графік, спортсмени вмотивовані своїм тріумфом у Пізі. Швидкісний потяг «Київ-Перемишль» прибуває до Львова. Майже 3 доби паралімпійці не могли дістатися з Італії додому. Був їхні макарони, їхні м'ясо. Не привіз макарон. Це був страйк авіадиспетчерів. І вони вимагали, не знаю, певних якихось своїх привілегій. І тому, так якби, 6 годин в понеділок вони страйкували. І якраз тоді випав наш рейс, тому його перенесли на вівторок. Піза стала фартовою для наших фехтувальників. Особливо для Наталії Моркович. Дівчина здобула своє перше золото на рапірі у боротьбі з принциповою суперницею. Медалісткою паралімпіади в Ріо з Угорщини. Львів'янка перемогла суперницю з рахунком 15-11. А це мій профілюючий вид. Я починала з рапіри і шпаги, потім через деякий час перейшла на шаблю. І я так довго до цього йшла, завжди якась бронза, срібло, і ніяк я не могла дійти до золота. Плюс після Ріо, після такого і поразки саме на рапірі, це для мене такий, напевно, якийсь новий такий подих чогось, щоб працювати далі. Ще одна медаль спортсменки – бронзова у фехтуванні на шаблі. З цієї дисципліни срібну нагороду виборов і Андрій Демчук. Йому дістався непередбачуваний суперник. Після паралімпіади деякі спортсмени переходять на інший вид.
можуть спробувати, так як ми два види фехтуємо. От, і один з них, такий Гулівєр з Британії, перейшов на шаблю. Він не при... До нього ще не пристосувалися, і перший раз він виступав на тих змаганнях і отримав перше місце за нього. У фінальній боротьбі з іншим великобританцем Антон Дацько здобув перемогу у фехтуванні на рапірі. Окрім золота, у складі збірної України Антон з Андрієм Демчуком вибороли ще й бронзові медалі. Ще в нас сильна команда, одна з фаворитів. Ми програли італійцям, господарям турніру. Ми не змогли справитися з їхнім накалом і якось перелаштуватися, вирівняти бій. Загалом українська команда перевезла з Італії 11 медалей, а це на одну менше, ніж з попередніх змагань у Будапешті. Та вже у п'ятницю фехтувальники летять до Франції, аби примножити свої здобутки. Цього разу переспортсмени змагатимуться зі здоровими фехтувальниками. Оленка Кук, Юрій Задвірний. Головні новини Львова. Львівські традиції знову зібрали друзів за шахівницями. У місті в розпалі два міжнародні турніри. За тихими поєдинками зійшлися 20 спортсменів. Це представники 5 країн. Цього разу змагання присвятили пам'яті львівського шахіста Максима Юсупова. Аби приїхати на турнір, Ендрю Барнетт здолав більше 3000 кілометрів. Він із Шотландії. Змагання для шахіста має ще й туристичний відтінок, бо в Україні чоловік раніше не бував. Поки що лише шахи, але сподіваюся, що наприкінці тижня матиму кілька днів, щоб роздивитися старе місто Львів. Катерина Должикова – єдина жінка на змаганнях. Для неї старти особливо цікаві різноманітною манерою гри іноземних суперників. Сьогодні я граю з шахматистом із Польщі. Значить, ребята, дуже цікава школа, у них своя така от підготовка. Вот, що характерно, їх стиль гри відрізняється від нашої, від української, у них більш такий стратегічний лавірований стиль. Вот, у нас же немного построєна стратегія на основах теж комбінаційного мислення. Ці турніри 14-й і 15-й за ліком. Відбуваються, як і завжди, за круговою системою. Тобто кожен грає із кожним. Цього разу відбудуться 9 турів. Сильні гравці – перша причина, чому я приїхав сюди. Друга – можливість отримати норму майстра. Це не дуже легко зробити в інших місцях. І третє – Львів насправді крутий. Я вдруге у вашому місті, і воно дуже гарне. Географія львівських традицій постійно розширюється. Приїхати хотіли навіть шахісти із Піднебесної. Але плани змінилися. Наскільки я зрозумів, в них ще паралельно виникла якась інша пропозиція, і в контексті переговорів вони вирішили цього разу, як то кажуть, відпустити і все-таки спробувати приїхати пізніше. Над інтелектуальними завданнями шахісти міскуватимуть до кінця тижня. Марічка Кулачковська, Володимир Квітковський. Головні новини Львова. На цьому я ставлю крапку. Прощаюся з вами до понеділка. У п'ятницю зустрічайте у цій студії мого колегу Віталія Кублікова. Більше новин читайте на порталі Західнет. Хай щастить! У Львові триває весняний будівельний форум, офіційним спонсором якого стала девелоперська компанія «Avalon Inc». Під час форуму вона презентує новий житловий комплекс преміум-класу «Avalon Lux», що на вулиці Бойківській. Унікальність комплексу заключається в його архітектурній композиції. Будинок спланований так, що кожна квартира має поглянкову велику терасу з виглядом на горіховий гай. Проект вже встигли відзначити за кордоном. В листопаді минулого року «Avalon Lux» отримав премію «European Property Awards» у Лондоні. Тобто це один з самих найпрестижніших конкурсів у сфері нерухомості. Ми отримали три премії в Лондоні. «Avalon Lux» – це один з номінантів. На форумі також представили житловий комплекс «Avalon» на проспекті Чорновола. На сьогоднішній день ми готуємо до здачі першу секцію, ось, і добудовуємо інші. На сьогодні компанія має 5 об'єктів у Львові. Вони знаходяться в різних районах та охоплюють різні цінові категорії. Все, аби клієнт міг обрати найбільш оптимальне для себе житло. У 2017 році «Avalon Inc» обіцяє дивувати новими проектами у різних містах України. Пакую валізу, віддаю кота сусіду і їду! Турагенція «Поїхали з нами». Подорож починається!
«Екодім» на Величковського. Квартири в другій черзі будівництва. Онлайн резервування та консультації. Безвідсоткове розтермінування. Захищені угоди купівлі. «Екодім» 247 0007. «Екодім.com»